У Івано-Франківську урочисто відкрили сучасні спортивні майданчики від народного футбольного клубу «Ураган». Поблизу німецького озера у Пасічній облаштували два поля зі штучним покриттям, а також одне піщане для занять пляжним футболом і волейболом. Попри це, уся необхідна інфраструктура, зокрема трибуни, роздягальні та освітлення. Тут зможуть тренуватися як вихованці дитячо-юнацької академії «Урагану», так і всі бажаючі. Спортивними майданчиками вражені посадовці. Вважають, що це справжній крок до розвитку здорової нації. Треба подякувати людям, ініціаторам, які, окрім свого часу, своєї душі, серця, ще вкладали гроші для того, щоб наша нація була здорова. Тобто це дуже приємна подія. Я рахую, це навіть не для Франківської області, а в принципі в цілому для держави. Зі сторони адміністрації, я думаю, і обласної, і районних рівнів буде повне сприяння всім, хто хоче долучитися до такого, як на мене, позитивного і дуже необхідного напрямку для наших малих дітей, юнаків. Я думаю, що це так обрамлення алмазу, почати з найменшого і за короткий час буде мати діамант. Втім, споруджені майданчики – це лише початок. В Урагані кажуть, що у подальших планах клубу – облаштувати поблизу велике футбольне поле зі штучним покриттям. Воно буде таким же якісним і сучасним. А ще лише доповнюватиме рекреаційну зону поблизу німецького озера. Дійсно, є і грандіозні плани відносно розвитку цієї території. І мені, як людині, яка ініціювала тут будівництво спортивного комплексу, хотілося б бачити, щоб вся територія навколо німецького озера розвивалася як рекреаційна, як відпочивальна, як спортивна зона. За попередньою інформацією, керівництво НФК «Ураган» вже мало розмову з народними депутатами щодо будівництва великого поля. Ті запевнили, що сприятимуть реалізації такого задуму. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.